Вчора у нас були працівники поліції, зробили обстеження дороги, заміри, глибини, ям, і це все бачили, це все було, як той казав, на видоку видно. Звернення людей є, підписи ми зібрали, 72 підписи зібрано матерів, батьків, бабок, навіть дітей маленьких ми взяли отдельно, хоча це ми не мали права робити, але ми змушені. Так як почало багато машин їздити, почали ці фури великі їздити, вони їздять без швидкості, без ограничення швидкості, не звертають увагу, що поставили поліцейську, вибивала тут теж, бо школа є. Біля саме дороги була закрита і зараз, то вони почалися шкодитися дороги. Ні пішохідного переходу немає, ні тротуару немає. Цим дітям залишається тільки йти по асфальті. А щоб розмалювати лінії, намалювати, це треба, щоб була дорога відповідала стандарту. Громадяни неодноразово скаржились на погані дороги. Було здійснено вчора виїзд на дану ділянку дороги, де були складені відповідні акти та схема пошкодження вулично-шляхової мережі, а саме були здійснені заміри і були виявлені відхилення від норм ДСТУ 3587. Сьогодні був виданий припис вимога на начальника служби автомобільних доріг Недюка Петра Івановича для усунення даних недоліків. Був даний термін на усунення 7 днів, так як це записано в ДСТУ. Вимогу в нас не хотіли приймати, але потім зареєстрували. Сьогодні отримали ми звернення Національної поліції, вимогу Національної поліції щодо необхідності виконання ремонтних робіт на ділянці автодороги Р-48 Кам'янець-Подільський Сатині-Вітівці-Білогір'я. І, зокрема, йде мова в вимозі про ділянку дороги по селі Вівся Чемеровецького району. Вимога була зареєстрована нашою канцелярією. Пункти, які зазначені в вимозі там щодо ліквідації ямковості, там покосу трави, демонтажу лежачого поліцейського, будуть прийняті до уваги і буде доведено завдання щодо ліквідації цих зауважень до філії Сатанівська ДЕТ ДП Хмельницький облавтодор. Я думаю, що на протязі часу, тижня часу, ми це всі зауваження ліквідуємо. Єдине, будемо розбиратися з демонтажом лежачих поліцейських, яку ми встановили теж по її поданню рік назад. Просто тоді не зрозуміло, для чого ми робили, минулому році встановлювали, зараз вимога демонтаж. В разі, якщо не буде виконання на протязі трьох днів, не зробляться ямочні, ми будемо перекривати дороги. Люди обурені, будуть перекривати дороги.